звати Дана. Це так нам дівчата сказали, так вони її назвали. Дворічна вівчарка звикає до нового прізвиська. Її голодною підібрали на вулицях Краматорську тамтешні волонтерки. Саме ця вівчарка, ну я так розумію, просто покинули люди, коли виїздили з Краматорську, ну просто залишили її на вулиці. Нині ж собака в безпеці у Кропивницькому реабілітаційному центрі для безхатніх тварин. Разом з 4 десятками котів і собак її Катерина 2 дні тому вивезла з Краматорську власним авто. Виставили всі клітки в машину, так, щоб було зручно, і ми забили все, як скільки можна було цими клітками, ну, але ж тварин було більше. Цю трійцю привезли з Авдіївки, собаки разом несли службу у військовому підрозділі. Ці тварини до них прибилися, і зараз хлопці міняли місце розположення, місце дислокації своєї, ну, а тварин же ж вони не покинуть, кажуть, не можемо, заберіть, будь ласка. Після гучних обстрілів й довгої дороги тварини ще в стресі, але потроху адаптуються. В цьому їм допомагають волонтерки центру. Такий досвід мають, адже з 10 років опікуються безхатніми тваринами у Кропивницькому. Насторожені були ось ті, що з Авдіївки, то вони досі, ну ви бачили, напевно, що вони досі не поїли. Найважче тим пухнастим, хто ще донедавна мав люблячих господарів і домівку, розповідають волонтерки. В неї померла її хазяйка. Ось чи загинула, чи померла, не знаю точно. А онук зараз в ЗСУ. І ось вона залишилась одна. Працівниці центру впевнені, за кілька днів тиші тварини отямляться. Згодом їх щеплять, стерилізують і шукатимуть нових господарів. Вже навіть бажаючі є на неї. Нам вже 2 рази написали, 1 раз подзвонили, що хочуть забрати. Ну, будемо дивитися, будемо вибирати господарів і майбутніх. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.